Слава Україні! Bihus.info продовжує стежити за тим, що відбувається на окупованих українських територіях. І сьогодні буде черговий розбір російських злочинців. Не тих, які приїхали в Україну за міксерами і пралками. Цього разу чиновників із високих кабінетів, із дорогими маєтками Україні убивць і, як неочікувано, секретами у ЄС. Ви дозволите, я піджак теж зніму? Якщо хочете, делайте те ж саме. Їм доручено забезпечити інтеграцію українських територій до терористичної країни, або зробити вигляд, що Путін готовий приєднати їх до РФ. Отже, у захоплених частинах Херсонської і Запорізької областей у липні висадився черговий російський десант. Політичний. Це російські посадовці із кількох областей необ'ятний. Їх витягли із їхніх кабінетів і призначили у якісь уявні обласні уряди окупованого півдня України. Але ж там вже є обласні адміністрації на чолі з нашими зрадниками. Ага, вони поки лишаються і навіть роблять вигляд, що вони там головні. Хоча прислали більш зрозумілого для уряду та керівництва, вищого керівництва Росії людину, яка має замінити всіх гауляйтерів. Вони смотрящі за цим всім балаганом з місцевих колаборантів. Коротше, на окупованих територіях утворилася якась гримуча суміш із різних псевдоначальників. Тим часом українські збройні сили потроху насуваються, російські злочинці у відповідь стягують резерви і начебто готують постановочні референдуми про приєднання до РФ, щоб переконати когось, що Росія там всерйоз і надовго, а не так, як на Київщині. Хто займається оцією політичною частиною порятунку ганебної спецоперації, зараз і поговоримо. А якщо ви дивитесь це відео без підписки на наш канал, тисніть кнопку «Підписатись» під цим відео, щоб не пропускати нові випуски. Почнімо із того, хто все це курує. Бо під час повномасштабного наступу Путін змінив відповідального за тимчасово захоплені українські території. І з 2020 року це питання в адміністрації Путіна курував російський товариш Медведчука Дмитрій Козак. А головним комунікатором із Козаком від української влади в цей час був голова Офісу президента Зеленського Андрій Єрмак. Видання «Українська правда» із посиланням на дипломатів так описувало появу цієї комунікації. Зеленський попросив Путіна назвати свого представника, а ми назвемо свого. Путін сказав, що це буде Козак. А Зеленський вказав на Єрмака. А ще ви могли чути розмови Козака і Медведчука, записані у часи президентства Петра Порошенка. Їх зафіксувала українська контррозвідка і публікувала наша редакція. Козак тоді працював у російському уряді, а Медведчук був негласним комунікатором із росіянами від президента Порошенка. Тобто якось так, як Єрмак у Зеленського, тільки без посади на Банковій. Слышишь, Дим, а я же собираюсь сегодня с главным увидеться нашим, да? Так ты мне скажи, что мы делаем? Знаешь, я там переговорил с Николаем Петровичем. До Козака за окуповані українські території в Путіна відповідав інший товариш Медведчука – В'ячеслав Сурков. Для Медведчука просто слава. Я знаю, что ты там ты знаешь, можешь сюда играть. Да, и чего в итоге? Ничего, я жду мандат. Давай, забирай. Знаете, я же человек прожил жизнь уже там в возрасте, Слава, извини, да? Нині і Козак, і Сурков у російського диктатора в опалі, бо спецоперація йде за планом. Ага. Тож виник новий фаворит – Сергій Кириєнко. Для России это, если хотите, такая задача, миссия. Про те, що Путін віддав Кириєнку повноваження щодо окупованих територій, написали одразу кілька російських видань у квітні, на другий місяць повномасштабної війни РФ проти українського народу. А зовсім скоро Кириєнко і сам засвітився в Україні, у містах, які російські злочинці перетворили на місця терору і несвободи. У травні він виступив у розбомбленому росіянами Маріуполі. У червні був у захопленому Херсоні, де з квартири вулиць викрадають українців і тримають по влаштованим росіянами катівням. Тоді ж заїхав в окуповані Бердянськ і Мелітополь, де панує такий самий російський терор. У липні катнув в окуповану Харківщину і знову в Херсон.
Поява Кирієнка принесла дві новини. Власне, їх смотряще від Путіна і привозив щораз в окуповані регіони. Новина перша. Російські злочинці нібито змінили стратегічний погляд на захоплені українські території і почали говорити вже не про створення чергових самопроголошених республік, а про плани приєднати захоплені українські регіони до Росії. Новина друга. До українських колаборантів, яким, мабуть, здавалося, що завдяки окупантам вони стануть повноцінною владою, у липні приставили додаткових начальників із Росії – цивільних. Про очі і руки Кирієнка на окупованих територіях розкажу трошки далі, а поки про нього самого. Для каждой российской семьи это многое значит. Кирієнко – еталонний представник політичної верхівки країни-терориста. Вічний чиновник зі скромною декларацією, який звів гніздечко у найдорожчому місті в імперії зла. І полює на агентів Заходу всередині Росії, поки його власні діти їздять за освітою в ЄС і світять у соцмережах закордонну вілу. Кирієнко працює в адміністрації Путіна із 2016-го. Керує в Кремлі внутрішню політику. Придумав маркувати в РФ іноземних агентів. Після чого рештки незалежних від Кремля медіа починають свої матеріали оцим дивним повідомленням. Відповідає у Путіна за вибори губернаторів, вирощує кадри у так званій школі губернаторів і на конкурсі «Лідери Росії». А зараз ще й перекидає цей імперський бур'ян на окуповані території України. До адміністрації Путіна керував Росатомом, побував серед депутатів Держдуми, а колись давно, до того, як диктатор захопив владу в РФ, тобто ще за Єльцина, Кирієнко був там міністром палива і прем'єром. Отак виглядає власна фортеця чиновника Кирієнка на Рубльовці у котеджному містечку Ландшафт. Всього лише 3 хатинки. Основний будинок – 700 квадратів, спортивно-оздоровчий блок – майже такої ж площі і окремий будинок для охорони – 170 квадратів. Усе записане на самого Кирієнка. Разом якихось 8-10 мільйонів баксів. А це іспанська віла, із якої регулярно постили фото діти Кирієнка, аж поки журналісти нею зацікавилися. Ще плюс 5 із гаком мільйонів баксів. Віла оформлена на друга родини, але як для чужої віли, сім'я смотрящого від Путіна по Україні надто часто там бувала. Судячи зі знімків, члени родини Кирієнка відвідують це місце на Коста-Браві не рідше 1-2 разів на рік. Писали журналісти, які виявили іспанську знахідку у російського мисливця на іноагентів. А ось ще одна деталь, яка доповнює картину подвійних стандартів путінського посадовця. Старша донька Кирієнка фігурує у російській базі осіб із подвійним громадянством, як громадянка Франції. Правда, коли це виявили журналісти, донька чиновника заявила, що то російська база помиляється і громадянства ЄС вона не має, а мала нібито лише посвідку на проживання під час навчання у Парижі. І хоч в цю базу потрапляють лише ті, хто має саме паспорт іншої держави, скандал якось вдалося зам'яти. Десь у Дніпрі міг би сумно зіткнути Ігор Коломойський. Взагалі, діти Кирієнка цілком у логіці російської верхівки продовжують батьківську справу із захоплення сфер впливу. Старша донька курувала один із урядових проєктів по вирощуванню лідерів Росії, щоб батьку було кого розставляти на місцях. А син так взагалі очолив інтернет-холдинг ВК. Щойно ці медіа-активи викупив Газпромбанк. ВК – це ВКонтакті, Однокласники, Mail.ru і ще низка сервісів, де сидять росіяни, очманілі від убивчої пропаганди. А син Кирієнка у цій корпорації – гендиректор. І кілька останніх штрихів до портрету путінського куратора окупованих територій. Кирієнко почав потрапляти під санкції ще до того, як Росія атакувала Україну у лютому. Першими його внесли у санкційний список ЄС і Великобританія ще у 2020 році. Заборонили в'їзд і заморозили активи. За що? За отруєння хімічною зброєю опонента Путіна. Отруєння Олексія Навального було можливе лише за згодою адміністрації президента. Враховуючи його керівну роль в адміністрації президента, Сергій Кирієнко відповідає за спонукання та підтримку осіб, які здійснили або були причетні до отруєння Олексія Навального нервово-паралітичною речовиною «Новачок», що є використанням хімічної зброї за Конвенцією про хімічну зброю.
Ну, здається, тепер портрет людини, яка приїжджає від Путіна на окуповані українські території, розставляє там кадри і наганяє місцевим колаборантам, більш-менш повний. Що ж, перейдемо до питання, а що там колаборанти? Нагадаю, головний колаборант Херсонщини – Володимир Сальдо, а окупованої частини Запорізької області – Євген Балицький. Ці два далеко не бідні вихідці із Херсона і Мелітополя відкрито перейшли на бік ворога після 24 лютого. Вони очолили фейкові обласні військово-цивільні адміністрації, створені під прапором загарбників. Деталі про ці псевдоадміністрації, їхніх очільників і посіпак можна глянути у наших попередніх випусках. А зараз я розкажу, як у липні Сергій Кирієнко приставив до колаборантів нових наглядачів. Посеред літа, після чергового візита Кирієнка, обидва ключові колаборанти окупованого півдня мусили ізобразити радість і повідомити, на додачу до їхніх обласних військово-цивільних адміністрацій створюють ще й обласні уряди. Воу-воу-воу, та куди ще уряди? Там уже є окупантські військові комендатури, колаборантські обласні військово-цивільні адміністрації, а тепер ще й уряди. І що це взагалі за уряди в областях? І хто тепер там кому головний? Зараз спробуємо розібратись у цій абракадабрі, а щоб говорила не лише я, дамо слово законному меру Мелітополя Івану Федорову і засновнику херсонського видання Сергію Нікітенку. Вони пильно стежать за тим, що відбувається у їхніх рідних містах. Отже, головою вигаданого уряду Херсонської області назвався Сергій Єлісєєв. Це колишній ФСБшник, який перед відрядженням у Херсон працював в уряді Калінінградської області. Калінінградська область РФ – це ось тут, між Польщею і Литвою. Клаптик суші, якому пощастило взагалі не межувати із основною територією РФ. Єлісєєв працював там першим заступником губернатора. До речі, із сайту Калінінградського уряду Єлісєєва досі не прибрали. І це ніби натякає нам, що Єлісєєв якось не дуже радий прощатися із посадою у Калінінградській області і йти на підвищення у Херсон, де на порозі стоять ЗСУ. Але тим, хто покликав його на співбесіду в Кремль, не відмовиш. У будь-якому разі тепер Єлісєєв – нічний кошмар колаборанта Сальда. Я так розумію, що в принципі оцей уряд остаточно планує перебрати на себе всі повноваження вже після того, якщо вони зможуть встигнуть провести цей фейковий референдум, оголосити щось там, що їм захочеться. І ось тоді фактично уряд і замінить цю ВЦА. І в ці ВЦА, оці наші місцеві зрадники, я так розумію, що це розуміють. Днями Сальдо вже зліг на лікарняний і передав свої колаборантські обов'язки Єлісєєву. До слова, заступником Єлісєєва у цьому псевдоуряді став наш нардеп Олексій Ковальов, який пройшов у Раду під брендом Володимира Зеленського, а під час окупації поїхав у Херсон рятувати бізнес і перейшов на бік убивць та гвалтівників. Псевдоочільником псевдоуряду Запорізької області назвався Антон Кальцов. До фейкового призначення працював в уряді Вологодської області РФ. Це ось тут. Кольцов, мабуть, менше читав про мелітопольських партизанів, ніж Єлісєєв про херсонських, тож одразу написав пост, здав справжню посаду, обійняв фейкову і якось ніби попрощався. Тепер він – головний біль, конкурент і джерело неспокою для колаборанта Балицького. Прислали як більш зрозумілого для уряду та керівництва, вищого керівництва Росії людину, яка має замінити і Балицького, і всіх гауляйтерів для того, щоб будувати таку російську незрозумілу для мене владу. Також відомо те, що це саме ця людина перша заслала в міськвиконком публічно, там, де знаходилась мерія, і сіла, відчуваючи себе таким володарем цих кабінетів. Балицький до останнього часу займав в будинку культури кабінет. Але зараз ті, які я бачу його записи відео, вони зняті з його приватного кабінету в бізнес-структурі. Він не з'являється в владних кабінетах, ті, які уособлюють владу. Ми ж чітко розуміємо, що є міськвиконком, і це означає, що це символ влади.
його там немає. Нові окупантські призначенці виявились мовчазні і з українцями на захоплених територіях не спілкуються ані через соцмережі, ані офлайн. Але скласти валізи їм таки довелось, і принаймні якийсь час вони таки проводять на окупованих територіях. Команду Єлісєєва помічали у Херсоні. Їх бачили люди в районі апеляційного суду, де зараз знаходиться оця військово-цивільна фейкова адміністрація. Їх бачили фізично, да, тобто там з охороною, вони з автоматниками, там на броньованих машинах, але було це давно. Публічно вони жодного разу ще не з'являлися. І публічно жодної заяви від їх імені когось з них не розповсюджувалося. Кольцова, відповідно, фіксували у Мелітополі. Так, дійсно, він знаходиться досить часто на території міста Мелітополя. Я не можу сказати, що ми його ідентифікуємо кожного дня на території нашого міста, але здебільшого, більш ніж половину робочого тижня він знаходиться на території міста Мелітополя. Чи з'являвся він десь в інших містах, нам зараз невідомо, але на території міста Мелітополя він існує. Поки імпортовані з РФ урядовці мовчать, наші колаборанти анонсують фейкові референдуми і приєднання до Росії. І отут питання, що це? Елемент шантажу України чи остаточно прийняте рішення? Про остаточно прийняте казати ранувато, хоча б тому, що наразі немає навіть точної дати псевдореферендумів, на яких окуповані українці начебто мають попросити Росію взяти їх до себе. Але якась в'яла підготовка спектаклю йде. У Мелітополі фейкова меркиня днями проводила із цього приводу нараду із представником від Путіна. Я спілкувався з однією старшою по будинку, яка на цьому тижні була на нараді у Данільченко і якогось представника адміністрації президента Путіна, який інструктував їх про референдум. Вони не збираються референдум проводити в один день, вони хочуть його провести за 7 днів. І старші по будинках будуть ходити по кожній квартирі з представником ФСБ та з автоматчиком, щоб отримувати інформацію, хто за, хто проти. А в Херсоні завербували колишню голову виборчих комісій. Співпрацювати з окупантами погодилася така собі Інна Поляренко. Це колишня голова міської виборчої комісії, обласної виборчої комісії, тобто людина, яка працює на виборах дуже давно і має досить таки неоднозначний і великий досвід. Вона якраз буде очолювати цю виборчу комісію. Після того, як вона з'явилася біля Сальда, люди Сальдо з цієї ж ВЦА зрадники пішли в захоплений обласний архів і викрали всю виборчу документацію з останніх позачергових виборів 2019 року. Мабуть, хотіли чи хочуть її обробити якимось чином, я не знаю. Підсумуємо. До українських віп-зрадників на окупованому півдні представлено ще більше наглядачів. Спектакль із референдумами про приєднання до РФ в'яленько, але готують. Усе це відбувається для того, щоб показати, ніби РФ не програє, ніби країна-терорист більше не зробить жестів доброї волі. Але, очевидно, зробить чи ні, залежить у першу чергу від наших ЗСУ і від наявної у нас зброї. Дякую, що дивитесь. І традиційно прошу про вподобайку, коменти і репост, щоб якомога більше людей знали російських злочинців в обличчя.